розгулявся. Кількість нових хворих стрімко зростає. Смертність не така висока, як наприкінці минулого року. На Запоріжжі 366 заражень за останню добу. 76 пацієнтів подолали на дугу, 5 померли. В Україні понад 20 тисяч нових випадків захворювання. 150 летальних, понад 4,5 тисяч громадян одужали. Через чергову хвилю захворюваності розширилась помаранчева епідзона. Додалась і Чернігівська область. Триває кампанія з імунізації і почали діяти нові вимоги для щеплення дітей віком від 12 років. Відтепер для того, щоб вакцинувати дитину від 12 до 17 років від коронавірусної хвороби, батькам достатньо буде просто записати її до пункту щеплення або центру масової вакцинації. З собою потрібно мати свідоцтво про народження для дітей у віці від 12 до 13 років або паспорт та ідентифікаційний код для дітей у віці від 14 до 17 років. Для того, щоб ці дані про вакцинацію було внесені до електронної системи охорони здоров'я. У Гонконзі місцева влада наказала тимчасово призупинити імпорт хом'яків після того, як там виявили докази можливої передачі коронавірусу до людини. Чиновники також наказали усім ліцензованим зоомагазинам, що продають хом'яків, припинити роботу. А клієнтам та власникам домашніх тварин, які отримали позитивний результат тесту, піти на карантин. Загалом було досліджено 78 хом'яків, шиншил та кроликів. 11 з усіх зразків показали попередню позитивну реакцію. Це все були хом'яки. Ми протестуємо тварин на наявність ковіду, а потім гуманно їх умертвимо. Усе це треба для громадської безпеки та здоров'я людей. Уряд Австрії повідомив про запуск вакцинальної лотереї. Кожен громадянин, який долучився до кампанії імунізації, отримає квиток та зможе виграти понад 500 євро. Наразі пакет стимулюючих заходів представлений як пропозиція та очікує ухвалення. З початку пандемії у світі захворіли понад 343 мільйони людей, 5 мільйонів 593 тисячі померли, близько 276 мільйонів одужали.